Несли потерпілого на ношах близько 1,5 кілометра. У Вижницькому районі гірські рятувальники надали долікарську допомогу та транспортували до швидкої чоловіка, який травмувався на перевалі Німчич. Повідомлення про інцидент на спецлінію надійшло 5 грудня. Як з'ясувалося, на перевалі Німчич Усть-Путильської громади Вижницького району травмувався чоловік та втратив свідомість. Втім, через погані погодні умови та ожеледь автомобіль швидкої допомоги не зміг піднятися на перевал. Тоді медики звернулися по допомогу до рятувальників. І для того, щоб надати допомогу лікарів, потрібно було потерпілого транспортувати до карети швидкої медичної допомоги. Тому на місце події було направлено рятувальників гірського пошукового рятувального відділення. Рятувальники надали потерпілому домедичну допомогу. Поставили його на ноші і приблизно 1,5 кілометра віднесли до карети швидкої медичної допомоги. Подальшому хворого транспортували до лікувального закладу. На даний час він перебуває в лікувальному закладі, йому надали всю необхідну допомогу. Тож із настанням зимового сезону всім любителям гірськолижного відпочинку нагадують про необхідність дотримання правил безпеки та обов'язкової реєстрації. Це можна зробити на сайті головного управління ДСНС або безпосередньо завітавши до гірського пошукового рятувального відділення в місті Вижниця. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб дізнатися про всі небезпеки. Рятувальники розкажуть про всі небезпеки, які можуть бути на маршруті. Окрім того, і найголовніше це те, що рятувальники завжди будуть з людьми на зв'язку, і в разі, коли людина в певний час не вийде на зв'язок, відповідно, зразу вирушують їм на допомогу. Ну і так, коли ви здійснюєте похід в горах, слід пам'ятати про погодні умови, про тумани, про те, що досить швидко темніє. Це треба враховувати, щоб встигнути пройти відповідний маршрут, який ви запланували.